Нормальний чоловік такого б не зробив. Пані Тамара приголомшена вбивством сусідки. Пенсіонерка каже, закривавлене тіло молодої жінки знайшли біля її квартири на 8-му поверсі. Ліфт весь був в крові. Вона, може, в ліфту пряталась. Вбивця завдав 35-річній жертві чисельні ножові поранення в груди та тулуб. Більшість ран, як потім скажуть судово-медичні експерти, були несумісні з життям. Хто ж вчинив таке звірство? Жителі багатоповерхівки згадують, на мікрорайоні, де стався злочин, було повно правоохоронців. І міліція, і така машина, типу катафалк, не катафалк, і собака була. Ті ж такі сусіди розповіли, донедавна загибла мала гарну та дружню родину. Мешкала разом з маленькою донечкою та чоловіком. Вона казала, ой, як мені добре, як мені повезло, і кофе посили, і то, і то, і то, там ребенок родився. За півроку до злочину між парою пробігла чорна кішка. Коли постійні сварки набридли, подружжя вирішило розлучитися. Пролити світло на стосунки міг би чоловік загиблої. Втім, 44-річний викладач Криворізького медичного коледжу В'ячеслав Герасимов одразу після вбивства зник. Нині саме його слідчі вважають підозрюваним номер один. Наразі працівниками поліції встановлюються усі обставини даної події, а також вжиті заходи, направлені на затримання особи зловмисника. Тож поліція Кривого Рогу дуже розраховує на допомогу глядачів 9 каналу. Уважно подивіться на фото цього чоловіка. Якщо ви володієте інформацією про місце, де він переховується, телефонуйте за номерами, які зараз бачите на своїх екранах. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.